Ліжко власного виробництва Васко, виготовлено з ламінованого сертифікованого ДСП 18 мм і в розмірах 90, 120, 140, 160 та 180 на 2. Сучасний дизайн з картою світу, якого ви точно не зустрічали. Якісна ПВХ прокладка 1 мм. Як завжди, надійний та міцний каркас. Sweet both have riches, but you'd be the richest around.